це сер Джон Волш із Брана. Він є одним із найвідоміших у світі фахівців у галузі конституційного права і прав людини. І присутній на цьому засіданні як спостерігач міжнародний. Перекладіть, будь ласка, ваше прохання прокоментувати те, що він сьогодні почув, побачив. So would you like to make a comment on what you've seen and heard today? Yes, as an international constitutional lawyer, I was asked by the Humanitad Corporation, and I'm also a member of the Human Rights Institute in London, to sit in and observe the trial, because there's been international concern by a number of European countries and the United States, and by lawyer groups around the world about procedural irregularities. Мене запросили організація Humanitad і також Інститут людських прав у Лондоні. Запросили мене бути сьогодні присутнім на судовому засіданні через те, що до них звернулися представники цілої низки європейських країн, що нарікали на певні негаразди із процедурними процесуальними аспектами цієї справи. It seems very much more a political dispute than a criminal legal dispute. Складається враження, що йдеться більше про певний політичний диспут, а не якийсь правний чи юридичний диспут. But I can't comment much further until I read all the transcripts. I've read some of them, but I need to see the whole of the evidence. Якихось докладніших коментарів з приводу цього спору я не можу зробити поки що, тому що я не ознайомився ще з усіма матеріалами справи. Я ознайомився з деякими, але потрібен мені ще час на те, щоб глибше почитати ці матеріали. And after I get back to London, myself and my colleagues will work on this and write a report. Після того, як я повернуся до Лондону, то разом із своїми колегами, правниками, я завершу цю роботу, і ми разом із цими колегами напишемо звіт із нашими висновками. А які саме епізоди, чи що саме дає вам підстави говорити, що це політичний більше диспут, а не юридичний? Why are you saying that this is a political dispute? What are the grounds for this statement? From the reports that have been circulating internationally. Ну, в міжнародній спільноті поширюються певні такі звіти, певні такі повідомлення, вістки, і ми на них відреагували.